Не лише святкували сьогодні українці, але й вимагали справедливих вироків для співвітчизників за кордоном. Під стінами МЗС та італійського посольства розгорнули марш на підтримку засудженого в Італії до 24 років нацгвардійця Віталія Марківа. Серед присутніх – дружина українця. Активісти вимагають справедливий суд для Віталія Марківа, незаконно ув'язненого в Італії вже третій рік. У дипломатів активісти вимагають рішучих дій, відповіді на питання, як просувається апеляційна справа в італійському суді. Солідарними з учасниками маршу виявилися і столичні поліцейські. Банер зі словами «Свободу захиснику України Віталію Марківу» вони розмістили на будівлі головного управління Столичної національної поліції. Долучився до маршу і нещодавно звільнений бранець Кремля Олег Сенцов. Як і більшість колег Віталія Марківа, він упевнений, що справа проти українця – політичне замовлення Російської Федерації. Зауважу, що у батальйоні Нацгвардії імені Кульчицького, до лав якого входив Марків, на озброєнні не було мінометів, з яких нацгвардієць нібито убив італійського фотокореспондента.